власне, є припущення, що по Маріуполю запускали саме Storm Shadow. Ці припущення абсолютно реалістичні, тим більше, що британці вже підтвердили, що Україна використовувала ці ракети вже для ураження російських цілей, і це використання було ефективним. Тобто це ще до цієї бавовни в Маріуполі. Наші союзники підтвердили, що ми вже ці ракети використовували, ми їх використовували максимально ефективно і з максимальним результатом, тим, на який ми очікували. Тому тут питання в тому, навіть що чим частіше ми будемо їх застосовувати, чим більше російських цілей ми будемо вражати, тим, по-перше, ми будемо полегшувати собі підготовку і, зрештою, проведення контрнаступу українського. З іншого боку, ми будемо нарощувати свою майстерність в використанні практичному цих ракет. Так? І в подальшому ми зможемо перейти на використання, можливо, якихось інших більш потужних і більш далекобійних систем, які наші західні союзники за потреби обов'язково нам нададуть, тому що поступово опановуючи і максимально правильно, коректно використовуючи ту зброю, яку нам наші союзники дають, з кожним разом все більш складні технологічні системи. Ми, в принципі, показуємо, що ми в плані, ми як союзник, в першу чергу, як військовий союзник НАТО, Сполучених Штатів і так далі, ми максимально надійні. Тобто, якщо, наприклад, американці просять нас не наносити там в глибину території Росії удари тими системами озброєння, які, наприклад, ми отримали від американців, ми кажемо, окей, ми американські системи використовуємо для того, щоб бити росіян, наприклад, на території окупованого Криму, а на півдні або на сході окупованих територій України, а в Венгельс, наприклад, на базу стратегічної авіації ми відправляємо наші стрижі. І, в принципі, таким чином, якби ми можемо... Дуже цікава ситуація, пане Тарасе.